В Конституционном суде зарегистрировали заявление народных депутатов с призывом к судьям добровольно сложить полномочия. Как известно, сегодня утром в суд передали заявление, которое подписали 226 народных депутатов Украины. Давайте послушаем Давида Арахамію. Це політична заява, яка спрямована на те, щоб закликати суддів, 11 суддів, не всіх, я підкреслюю, є судді, які не голосували за це рішення про скасування дуже важливої антикорупційної реформи, зокрема електронного декларування. І для того, щоб вони зрозуміли, що немає, народні депутати – це делеговані суспільством суб'єкти законодавчої ініціативи, то немає довіри після таких рішень до цих суддів і закликаємо їх скласти свої повноваження добровільно. Секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов призывает главу Конституционного суда Александра Тупицкого подать в отставку и готовиться отвечать в суде. Об этом он сообщил на своей странице в Facebook. Припиніть шантажувати країну. Не варто керуватися принципом, що замовлення вітчизняних олігархів та іноземних спонсорів має бути відпрацьоване в будь-якому разі. Це шлях до прірви. Ростов не гумовий і власні маєтки через кордон перевести не вдасться. Збережіть залишки честі і подайте у відставку. Напомню, ранее глава КСУ заявил, что в случае одномоментной смены состава КСУ у облсоветов появляется возможность голосовать за отсоединение региона. До чого веде одномоментна зміна складу Конституційного суду? Мудрий конституцієдавець поступово набирає суддів, щоб Конституційний суд України не припиняв свою діяльність. Це важливо, тому що якщо в один момент Конституційний суд буде недієздатним і не буде виконувати свої обов'язки, то в Україні це може призвести до порушення територіальної цілісності. Давайте подключим к нашей беседе сейчас народного депутата Украины Наталью Пипа, которая с нами сейчас на прямой связи. Пани Наталья, витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Все то, что происходит сегодня вокруг решения Конституционного суда, которое фактически разрушает антикоррупционную инфраструктуру, можно ли назвать конституционным переворотом? Це точно можна назвати політичною конституційною кризою. Насправді все залежить від того, як спрацює Рада. І я знаю, що ми вже подали законопроект, який дасть можливість зберегти Конституційний суд і унеможливити, заблокувати роботу цього Конституційного суду, доки не будуть поступово змінені ці, власне, 11, які винесли вирок для українців неправильний, поступово їх заміняти. Тобто це і унеможливить те, що говорить пан Тупицький про те, що облради будуть виносити самі рішення, і в принципі збереже можливість правової держави в Україні. Ми говоримо про те, що кворум суддів, який є сьогодні 12, збільшити до 17. Зараз весь суд ще не укомплектований, і відповідно зібрати кворум 17 осіб буде неможливо. Тому саме такий Конституційний суд не зможе працювати і виносити питання чи до земельної реформи, що вони вже готують, чи до мовного питання. Відповідно, ми розуміємо, що цей Конституційний суд, цих 11 суддів, зараз повністю під контролем Росії. І це те, що ми не можемо дозволяти роботу тих суддів, які не діють в інтересах держави України. Но этим законопроектом вы тоже блокируете работу Конституционного суда Украины. Насколько это правильно? И ведь это не решает все же корень проблемы, ведь судьи Конституционного суда остаются на местах. Міняє. Це дає можливість, так як він не укомплектований, укомплектовувати новими людьми. І, відповідно, кворум буде творитися за іншими принципами. Відповідно, це не буде, ці 11 суддів повністю не будуть мати таких великих повноважень в Конституційному суді України. І поступово їх заміняти, додаючи нових членів. Тому, відповідно, таким чином і неможливлюється вплив Росії, і уможливлюється нормальна робота Конституційного суду України тоді, коли прийдуть судді, які реально будуть працювати або принаймні більше будуть працювати в інтересах українського народу.